сьогодні велика вдячність нашим хресним батькам, цим чудовим матерям і батькам, які відкликнулися, немовби на заклик тих наших діток, їхньому імені відректися від цього, що є погане, і з'єднатися з тим, що є світле, з'єднатися з Богом. Ці хресні батьки – це є люди, які мають багато любові. Інакше вони б сьогодні не взяли тих діток на свої руки. Ну і надзвичайно мені приємно, що наші захисники, наші поки що курсанти, але захисники також погодилися на цю чудову місію і настільки серйозно до цього підійшли. Приготувалися внутрішньо, готували також своє серце, не лише кондицію, щоб втримати дитину на руках. І я думаю, що краще захисників годі було для наших діток знайти. Ці люди також дають присягу захисту народу, батьківщини, а ці наші діти є громадянами цієї землі, будуть жити на цій землі і під надійним захистом найперше неба, а також тих земних ангелів.